22-річний Олександр Музичук у футбол грає більше 10 років. Розпочав з Хмельницького ДЮФК «Поділля», потім виступав за команду Київської області у дитячо-юнацькій футбольній лізі. Далі були ігри в Молдові, Сербії та спортивна перерва в один рік. Буквально от рік назад почав знову займатися футболом, поїхав в Бухарест, в Румунію, там я грав в третій лізі. Там була задача поставлена в команду вийти в першу лігу, якби з другої в першу. Там не вийшло об'єднатися, не знаю, там з документами, і мені прийшлося повернутися назад в Хмельницький. Після того мене позвали в Поділля. Я зіграв декілька ігор тут, на аматори. І після того знову путешествие за океан, поїхав в Канаду. І там іграв в Ukrainian United, мене туди пригласили. Повернуся додому. У Поділлі Олександр, як і інші гравці клубу, планує грати лише на перемогу. Допомагати команді виігрувати, забивати, радувати болельщиків. Олександра новачком у Поділлі не називають. Проте він перший, хто долучився до клубу в цьому році. І не останній, кажуть тренери. Знаєте, конкуренція нікому не мішала. Будемо брати всіх гравців, які нам будуть підходити на кожну позицію. Набір нових гравців продовжується. Кастинг до команди не пройшли вже більше десятка футболістів. Нових дивитимуться переважно на матчах-спарингах. Маю вміти все, що треба зараз в сучасному футболі. Вони обов'язково місця. Якщо вони будуть хлопці, які будуть приїжджати на просмотри, будуть сильніші за наших, значить ми їх будемо залишати в команді. Головне завдання – залишитися у другій лізі. Найближчий матч спаринг Поділля запланований на 4 лютого у Вінниці з місцевим клубом «Нива-Ве». Вдома ж у хмельницьких футболістів розпочався другий цикл тренувань – це біг, фізичні вправи та робота з м'ячем. У другій лізі чемпіонату України з футболу Поділля стартує навесні.